Прямо в Тангіорфа. Так, оцей мостик з'єднує один корпус лікарні, правильно, з вашим реабілітаційним центром. Так, це міст близько 60 метрів, який з'єднує реабілітаційний центр з лікарнею. Раніше, 50 років, ці були корпусами з'єднані. Кожен поверх, так, да, робила якась країна. Цей поверх на Дермонтово, Вільнюс. Вільнюс. Кожен може зробити подарунок для вашого реабілітаційного центру. Можуть бути шахи, може бути Sony PlayStation, можна ремонт поверху. Кожен може зробити подарунок нашому реабілітаційному центру і нашій лікарні, першому територіальному медичному об'єднанню. Так, як зробили вже десятки і сотні тисяч людей. І запрошуємо, так? І запрошуємо до нас допомагати нам в розвитку нашої лікарні. Друзі, ми Німеччини. І подарували нам цей, і наркозне дихальне обладнання в реанімацію. Це в бокбот. Вона повністю відновлюється в цьому операції. Це єдиний екземпляр в Україні такої моделі. І наші такі є дитячі, також єдиний в Україні. Це екзоскелети. Бачите? І так розпрацьовують людину, яка має тяжкі спінальні травми. Що було в світі найкраще, було написано на точка 4, і воно звезено в цей корпус. Акція помешкання поділено на дві зони. Це є зона спальні і зона кухні. Тут пацієнт адаптується до побуту. Є спеціальні ерготерапевти, які цьому навчають. Готувати якусь їжу. Є спеціальні ложки, вилки, бо в цих пацієнтів є порушення мікромоторики, спеціальні ножі, спеціальні ножниці. Вона виглядає. Тут це елементарна навичка. Побуту. Адаптація до побуту. Саме слово, так. Варочна поверхня, яка змінює свою висоту, холодильник. Симпатичний і парасимпатичний нервова система. Ну, я думаю, що розуміється, симпатична система – це адреналін, це стрес, напруження, парасимпатична – це розслаблення. Пацієнт лягає сюди, у кого є фантомні болі, гострі якісь атмосфери. Ну, треба включати. Потрапосіста? Йде балон, так. Він сідає, включається пристрій для регулювання інтенсивності частоти вібрації. Відповідно, включається симпатична система вібрацією. Певний час він вібрує, симпатична система активується, потім до крісла зупиняється по вібрації, включається парасимпатична система. І балансування цієї парасимпатики і симпатики призводить до того, що в нього проходять болі, проходять тяжкі посттравматичні стресові болі. Болі реально воно знімає. Реально. Ми там люди з практичної медицини, та? І коли нам сказали, що нам відбувати фантомні болі, ми так скептично до цього поставилися, але давайте пробуємо. Це звичайно, правильно, але це спортивне. Для ходьби. Спортивне. Це ми хочемо зараз ставити отакі от для бігові, щоб вони бігали, хлопці. Це є 3D. А це ми почали самі друкувати на 3D-принтерах отаку історію. Бо коксоприймач десь займає 3-4 дні, щоб зробити, а 3D-принтер за 12. І плюс є тут можливість евакуації пацієнта швидкою медичною допомогою. Це ми на глибині 6 метрів зараз, так? Прошу? На глибині 6 метрів. 6-8 метрів. Майстерні, де виготовляється всі? Тут сотня тисяч доларів. Фіксується сюди позитив. Оце, що я вам показував, розігрівається пластик, є вакуум, і цей пластик обтягує цей позитив, фактично коксоприймач формується. І потім тут виставляється на цьому лазерному обладнанні пути на протезі і коксоприймачі, щоб було зручно ходити пацієнту. Звучить дуже все просто, але насправді то все. І в цій майстерні у вас повний цикл? Повністю. Тут протез виробили, приміряли, і наверху людина проходить реабілітацію. А це виробничий цех? Виробничий підприємник?